Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Говоримо про 73-ю річницю депортації кримсько-татарського населення. Це питання обговорюємо разом з істориком Інституту національної пам'яті Богданом Короленком. Пане Богдану, вітаю вас у нашій студії. За 73 роки, як переписалася сьогодні історія і коли правдиво почали відкриватися факти того, що сталося з кримськими татарами у далекому 1944 році? Ну, власне, про правдиву історію, яка висвітлювала депортацію 44-го року кримсько-татарського народу, тому що ми говоримо, власне, не стільки про населення Криму, як, власне, про депортацію цілого кримсько-татарського народу. Зрозуміло, що висвітлення об'єктивної історії цієї трагічної сторінки історії України і ганебної сторінки історії Радянського Союзу відбулося вже, власне, після 91-го року, після розпаду Радянського Союзу. Тобто незалежна Україна тільки змогла правдиво почати говорити про цю трагедію? Звичайно, звичайно. Коли ми говоримо про якийсь державний рівень, зрозуміло, що в об'єктивне висвітлення цієї трагедії розпочалося ще за Радянського Союзу. Але це був дисидентський рух, і тоді, і тут ми можемо згадати Мустафу Джемілєва, лідера кримсько-татарського народу, багаторічного керівника Меджлісу кримсько-татарського народу, дисидент та правозахисника ще тоді, 60-х років, він, власне, боровся за правдиве висвітлення цієї історії, за позбавлення, власне, всього кримсько-татарського народу, того ярлика народу-зрадника, за що він мав багаторічні ув'язнення, переслідування. Тому, але коли ми говоримо про державний рівень, зрозуміло, що це після 91-го року. Пане Богдане, а чому от, власне, без суду і без права все ж таки кримське татарське населення було виселено із півостра, із Криму? Ну, от як сьогодні це правдиво вже пояснити? Адже за радянських часів пояснювали їх, сталося тому, що вони зрадники. Ну, власне, треба почати з цієї постанови, цілком таємної, постанови Державного комітету оборони від 11 травня 44-го року. Тобто, вже відбулося вигнання нацистів з території Кримського півострова. І, власне, 11 травня Сталін підписує цілком таємну постанову о кримських татарах, про кримських татар, де, власне, в преамбулі говориться про те, що звинувачується весь кримський татарський народ в зрадництві, в тому, що він зрадив радянську батьківщину, як говорилося. Співпрацював з нацистською окупаційною адміністрацією, власне, що кримські татари масово дезертирували з лав тодішньої Червоної армії. Більше того, вони допомагали нацистам нібито відправляти радянське населення на примусові роботи до Німеччини. Тобто, власне, там дуже багато звинувачень. Це те, що було в преамбулі. І, власне, весь кримсько-татарський народ, а це 200 тисяч, в 44-му році було переселено на спецпоселення в основному до Середньої Азії. Коли ми говоримо о відсотках, то 80%, тобто переважна більшість, була розміщена на спецпоселення до Узбекистану. Реальною, очевидно, була причина та, що Сталін не довіряв кримським татарам. І, власне, в цьому він не був оригінальним, тому що він був таким продовжувачем політики ще Російської імперії, яка теж не довіряла татарам. І коли ми говоримо про кримські депортації, мусимо ще повертатися там до кінця 18 століття. Тоді не було такої цілковитої тотальної депортації, але локальні депортації тоді відбувалися. Так ось, в 44-му році, як вважають багато істориків, дослідників, Сталін готувався до великої війни проти Туреччини за протоки Босфори і Дарданели. Знову ж таки, це продовження зовнішньої політики Російської імперії. Тобто така спадковість – це продовження або модифікація так званого грецького проекту, тобто протистояння тодішньої Російської імперії, потім Радянського Союзу з Туреччиною. І, власне, для того, щоб убезпечити тили від такого населення, яке до якого ставилося радянське керівництво з недовірою, це до кримських татар, а також і до інших народів. Тому що в 44-му році, в червні місяці, відразу після того, коли відбулася тотальна депортація кримсько-татарського народу, були депортовані також інші народи Криму. Це вірмени, греки і болгари. Їх було менше, близько 40 тисяч, але вони теж були депортовані. Так ось, як вважають багато дослідників, істориків, Сталін, готуючись до війни, зачищав тили. Тобто, власне, перетворити Крим на такий суцільний військовий плацдарм. Очевидно, це була головна причина. Знову ж таки, я вже про це згадував, оця недовіра до кримсько-татарського народу, оце така
так би мовити, історична кривда тоді Радянського Союзу, перед цим Російської імперії, на кримських татар, як таких завойовників, да, от, коли ми почитаємо там російську дореволюційну літературу, також, очевидно, далося в знаки. Тому що, якщо, наприклад, аналізувати постанову 44-го року із, власне, попередніми історичними творами, починаючи там з кінця 17 століття, власне, до татар ставилися з недовірою. Росіяни, вони вважали їх такими кровожерливими, вони вважали їх головними ворогами християнського люду, тому, власне, постанова 44-го року, вона якраз відбивала і стала продовженням отієї негативного такого історичного ставлення до кримських татар. Якщо проводити паралелі. Це було зрозуміло, що це було надумано, це було вигадано, тому що коли ми, наприклад, говоримо про дезертирів, то серед кримських татар у відсотковому відношенні їх було не більше, ніж серед інших народів Радянського Союзу. Тому що, власне, колаборація з нацистами в ході Другої світової війни – це питання соціального феномену, не національного. Тому зрозуміло, що просто питання зовнішньої політики прикривалося такою зрадою, що нібито була зрада всього кримсько-татарського народу. Хоча, знову ж таки, оця колективна відповідальність, це теж було застосовано до кримсько-татарського народу в 44-му році. Це було порушення міжнародного права щодо ведення війни. Є конвенція 1907 року, де заборонено, власне, впровадження колективної відповідальності, тому що депортація була не окремих татар, так, які дійсно, можливо, колаборували з нацистами. Але насправді таких було небагато. Порушення міжнародного права, але ж відповідальність Радянський Союз не поніс за це, зрозуміло, що було зрозуміло. Ну, лише в 67-му році, лише в 67-му році в Радянському Союзі були скасовані звинувачення кримських татар в зраді Радянському Союзу. Тобто, понад 20 років. Із 44 до 67-го року. 44 до 67-го року. Знову ж таки, але коли ми говоримо, мусимо говорити про те, що кримські татари – це народ, депортований в часи Радянського Союзу, який останніми отримали право повернутися до Криму. Але фактично про масову репатріацію можна говорити лише з 89-го року, коли була відповідна постанова, де було визнано злочинними попередні акти Радянського Союзу стосовно і депортації, стосовно зради кримських татар, стосовно звинувачень у зраді кримських татар. Ну, власне, татар, сама депортація була визнана геноцидом проти кримсько-татарського народу. Ні, геноцидом депортація кримсько-татарського народу була визнана лише Україною, лише в 15-му році. Тобто вже після анексії Російської Федерації, Автономної Республіки Крим. За ці 20 років, власне, 200 тисяч осіб кримсько-татарського населення повністю було переселене у 1944 році. Це зроблено буквально за 2-3 дні. Так, власне, 11 травня було підписано постанову 58-59 про кримських татар. Впродовж 18-20 травня, тобто впродовж трьох діб, було депортовано близько 200 тисяч населення кримсько-татарського народу. І з цих 200 тисяч, скільки все ж таки вдалося вижити, скільки, який відсоток людей знову ж таки, загинуло? Знову ж таки, за офіційною статистикою радянською, у ході переселення, яке тривало в ході от, власне, переселення, переміщення кримсько-татарського народу до Узбекистану, в ході, власне, депортації, 2-3 тижні 67 ешелонів доставляли весь кримсько-татарський народ до місць спецпоселення. Так ось, згідно офіційної радянської статистики, зрозуміло, що вона занижена. 191 людина загинула. Зрозуміло, що це було більше. Впродовж першого року, тобто з травня 44-го до травня 45-го, власне, до закінчення Другої світової війни, загинули щонайменше 30 тисяч осіб уже на спецпоселенні. Знову ж таки, і очевидно, ця цифра не є повною, тому що деякі дослідники кажуть, що загинуло, очевидно, 20-25, а згідно самоперепису кримсько-татарського національного руху, вони говорять про те, що 46%, тобто майже половина, тобто порядка 80-90 тисяч загинули в перші роки після депортації. Від холоду, голоду, хвороб і так далі. Ну, зрозуміло, 2-3 тижні добиратися товарним ешелонами для худоби, ну, мало хто. Пане Богдане, а чому, власне, Сталін вибрав Узбекистан для кримсько-татарського населення? Ну, знову ж таки, очевидно, ну, по-перше, там не велися в той час бойові дії.
це далеко від власне прикордонних областей Радянського Союзу. Ну і очевидно, що радянське керівництво сподівалося на асиміляцію кримсько-татарського народу в Узбекистані. Більше того, коли в 56-му році було знято заборону на спецпоселення кримських татар, тобто формально вони могли поселятися деінде. Тобто заборона існувала тільки до 56-го року? Формальна заборона, тобто на спецпоселення. Але разом з тим заборонялося повертатися до Криму. Більше того, говорилося про те, що кримські татари, вони вже укорінилися в Узбекистані, тому, власне, немає потреби повертатися до Криму. Тому, ну, от такими, очевидно, були міркування радянського керівництва. Угу. Власне, в яких умовах там знаходилися кримські татари? Ну, зрозуміло, що в жахливих умовах. Власне, вони використовувалися... Чому вони таки не змогли асимілюватися і все ж таки, знову ж таки чому звикнутися не... своїм новим місцем поселення, чому... своєю новою батьківщиною? Чому не змогли асимілюватися? Знову ж таки, кримсько-татарський національний рух, і я вже на самому початку згадував Мустафу Джемілєва, який боровся за власне виправдання кримсько-татарського народу, тому що звинувачення в зраді вони були безпідставні, вони були абсолютно політичні, там воєнно-політичні. Власне, і кримські татари бажали повернутися до себе на батьківщину, тому що коли ми говоримо про кримських татар, ми мусимо говорити, що це є кримсько-татарський народ, який сформувався саме на території Кримського півострова. Тобто це їхня батьківщина. Їхня батьківщина не Татарстан, не Казань, а саме Кримський півострів. Тому, власне, вони бажали повернутися на батьківщину, і вповні вони могли зреалізувати це в 89-му році. Але знову ж таки, ми зараз говоримо про 73-ю річницю депортації, ми мусимо говорити, що зараз кримські татари в схожому становищі з тим, в якому вони перебували до 89-го року. Так, ви, власне, почали говорити про те, що свого часу Сталін зачищав територію Кримський півострів для того, щоб все ж таки створити там військову базу. Мені хотілося одразу провести паралелі знову з сьогоднішнім днем. Знову ж таки, можемо проводити паралелі, аналогії з тим, що відбувається з 14-го року, з часу агресії Російської Федерації, проведення так званого референдуму про приєднання Криму до Російської Федерації і, власне, з часу анексії Російською Федерацією Автономної Республіки Крим. Як знову ж таки, цей історичний період знаменувати і назвати з історичної сторони 14, для татар? 14-й рік, 2014 рік – це 70-та річниця депортації. І що ми бачили? Ми бачили про те, що кримським татарам було заборонено вшановувати пам'ять своїх рідних, які загинули в результаті депортації. Тобто всі ці вшанування могли відбуватися десь в місцях компактного поселення кримських татар, але не в Сімферополі, так як бажав меджліс кримсько-татарського народу, власне, як бажали кримські татари. Більше того, всі ці вшанування пам'яті відбувалися під охороною, там, власне, залученням поліції російської, військ, гелікоптерів і так далі. Тобто ми говоримо про те, що з одного боку кримські татари в 89-му році отримали право повернутися на свою батьківщину. З іншого боку, ми бачимо, що от політика, злочинна політика сталінського режиму, Радянського Союзу, от вона, ми бачимо, що вона зараз продовжується. Що ми маємо? Ми маємо те, що в 14-му році заборонено російським судом меджліс кримсько-татарського народу як екстремістська організація. Ми знаємо всі ті обшуки в будинках представників меджлісу кримсько-татарського народу. Ми знаємо про зниклих безвісті, ми знаємо про вбитих кримських татар. Тобто, власне, та політика депортації, вона продовжиться. Більше того, ми знаємо, що багато кримських татар після 2014 року змушені стати вимушеними поселенцями, переселитися на материкову Україну, оскільки, власне, в Криму створені нестерпні умови для кримсько-татарського народу, власне, для національного кримсько-татарського руху, для діяльності меджлісу кримсько-татарського народу, який заборонений, який визнаний екстремістською організацією. Тому, власне, можемо проводити такі паралелі. І, знову ж таки, вшановуючи пам'ять жертв депортації 44-го року, власне, вже в тих умовах, коли Радянський Союз відійшов в небуття, тобто 73 роки з часу депортації, але ми бачимо, що Російська Федерація продовжує оцю політику, злочинну політику проти кримсько-татарського народу, і, власне, це є причиною для того, аби ми говорили і про деокупацію Криму, оскільки це питання
питання безпеки життя, здоров'я цілого кримсько-татарського народу. Мусимо говорити про те, що в 2014 році кримсько-татарський народ визнаний корінним народом України. Більше того, постановою Верховної Ради задекларовано право кримсько-татарського народу на самовизначення в межах України. Знову ж таки, держава гарантує повернення історичної кримсько-татарської топоніміки. І якраз в ході реалізації закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму, коли в Україні перейменовано понад 1000 одиниць адмінтерустрою, маємо говорити про те, що в Криму перейменовано 70 населених пунктів, більшості з них повернено історичні кримсько-татарські назви. Але з іншого боку, це, власне, 70 – це маленький відсоток тієї історичної кримсько-татарської топоніміки, яка зникла в результаті ще першої анексії Криму, тоді ще Російської імперії в 1783 році. За підрахунками меджлісу представників меджлісу кримсько-татарського народу, таких близько 1400 назв, які втратили, власне, первісно історично кримсько-татарські назви, але, очевидно, про це ми будемо вже говорити, коли відбудеться, власне, деокупація Криму. Угу. Тобто це, по суті, ці напрямки роботи із кримсько татарським народом, із їхньою територією, із Кримським півостровом, які держава може зробити сьогодні? Звичайно, мусимо говорити про те, що Міністерством інформаційної політики із залученням представників Українського інституту національної пам'яті розроблено історичний календар кримсько-татарських дат. Тобто це теж потрібно говорити. Попри те, що Україна не може, на жаль, впливати і захистити кримсько-татарський народ, який наразі перебуває на тимчасово окупованій території Криму, ми мусимо здійснювати гуманітарну політику, спрямовану на, власне, на цю деокупацію Криму. Ми мусимо говорити про кримсько-татарський народ, про його історію, про те, що цей народ сформувався саме в Криму, що це є його батьківщина, і що зараз є загроза і для кримсько-татарського народу, для його національного руху, і більше того, для здоров'я і життя, власне, кримсько-татарського народу. Було визнано все ж таки кримсько-татарський народ етнос корінним народом, і було визнано те, що депортація стала геноцидом проти кримсько-татарського народу. От, власне, яким чином оці моменти можуть бути використані у міжнародних, скоріше, можливо, судах для того, щоб засудити злочинний режим? Адже за радянських часів не було засуджено Радянський Союз з тим, що Сталін зробив проти кримсько-татарського населення, масово виселив народ із своєї етнічної території. Так, в 89-му році було визнано такими, що суперечить закон попередні постанови про депортацію кримсько-татарського народу, але геноцидом це не було визнано. І ми знаємо, що, наприклад, Російська Федерація – це одна з тих держав, які відмовляються на міжнародному рівні визнати геноцидом голодомор українського народу 32-33 років, який визнаний не лише, власне, Верховною Радою геноцидом українського народу, а також на міжнародному рівні багатьма державами. Тобто, зрозуміло, що геноцидом депортацію кримсько-татарського народу Російська Федерація не визнає, тому що вона, як правонаступник Радянського Союзу, мусить за це відповідати. З іншого боку, попри те, що постанова 89-го року ще Радянського Союзу було визнано рішення таким, які суперечить законодавству про депортацію, разом з тим кримські татари не отримали права на повернення, власне, їхньої землі, їхнього майна, яке тоді ж в 44-му році... Так, не змогли повернутися власні домівки. Так, в 44-му році воно було включено до державного майна і потім розподілялося тим новим заселенцям після 44-го року. Тому проблем багато насправді є. Але найбільша проблема – це проблема, пов'язана з агресією Російської Федерації, з окупацією Кримського півострова, Автономної Республіки Крим, Російської Федерації. Тому що насправді всі ці питання, власне, репатріації в широкому розумінні, інкорпорації, власне, кримсько-татарського народу до українського суспільства, вони в 2014 році були призупинені в зв'язку з відомими подіями. І на сам кінець хочеться уточнити, от зачистка кримської території Криму, півострова, власне, від всіх етнічних народів, от кого Сталін туди планував переселити? Винятково росіян? Ні, туди в основному переселялися з центральних областей тодішньої російської
Соціалістичної Федеративної Республіки, багато українців тоді переселялося. Ну, чому українці? Тому що географічна близькість. І у відсотковому плані, от, власне, якого зниження частки кримсько-татарського народу в демографічній статистиці Кримського півострова, вона відбувалася вже після 17-го року. Масово після 44-го року. Тому що із теперішніх близько 2 мільйонів населення Криму, це станом до окупації Російської Федерації в 2014 році, кримських татар нараховувалося трошки більше 250 тисяч, при тому, що близько 1,5 мільйона – це російське населення або таке, яке вважає себе російським населенням. Тобто, власне, проблема також в тому, що це така собі демографічна зачистка Кримського півострова. І, власне, знову ж таки, це продовження ідеї, яка, власне, спонукала до підписання тієї постанови, що зачистка в етнічному, демографічному плані Кримського півострова і заселення його лояльним населенням. Я вам дякую за розмову. Богдан Короленко, історик Національного інституту національної пам'яті, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.